Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск, и он посвящен всем делам с 12 по 15 апреля 2024 года. Расклад энергий для наших работ мы делаем по киевскому времени. И, как всегда, начинаем с агрогороскопа. Итак, пятница, суббота, 12 и 13 апреля. Причем 13 будет в 20:46 переход Луны из знака Близнецы в знак Рак. Поэтому 13 до 17 часов можем работать, 12 все 24 часа. Что из посевов? Хорошо только сеять семена гороха, клубники, земляники и семена цветов. Все, больше ничего. Рассаду в близнецах не беспокоим. Для цветов комнатные растения, кстати, и цветы 12 только зеленые операции. Ну, если нужна защита, то делайте защиту. Но вот нужно завершить зеленые операции 12, потому что 13 уже нельзя. Делается только мероприятие по защите от вредителей и болезней. И уже после 21 часа 13 можно поливать наши растения. Итак, по поливам 12-13 не поливаем. Единственное, что 13 после 21 часа начинаем. Вот подкормки нужно подождать. После 21 часа полейте, а уже утром или ночью, уже 14 можно будет и подкормочку дать. В саду 12 завершаем обрезку, и все. 13 защита от вредителей и болезней. Кстати, 12 для теплых стран здесь можно и зеленые операции проводить в саду. Итак, у нас 12 обрезка сада, зеленые операции завершаются, 13 защита от вредителей и от болезней. Итак, зеленые операции для любых растений 12 да, 13 уже нет. Собираем урожай, делаем заготовки 12, 13 до 12 часов дня. Завершаем после 12 все. Квашение капусты не планируем, не проводим. Настойки и сборы лекарственных трав 12 все сутки хорошо, а вот 13 до 12 часов дня. Рыбалку не планируем в близнецах. Комнатные овощи тоже, заметьте, 12 еще зеленые операции завершаем, а 13 только защита от вредителей и болезней. Инкубацию на этот период не планируем. Итак, 14-15 здесь у нас энергии будут стихии воды, знак Рак. Но 15-го переход Луны из первой во вторую фазу в 22:13 плюс-минус 12 часов, поэтому мы можем 15-го использовать только до 10 часов утра, именно то, что касается посевов, семян и рассады. Итак, что мы можем 14 и 15 до 10 утра сеять? Петрушку, семена петрушки, укропа, огурцов, капусты, сидератов. Практически все вершки, только вершки. И все. С рассадой работаем 14 все 24 часа, 15 до 10 часов утра. Для цветов актуальны все мероприятия с рассадой. Это пикировка, перевалка, пересадка. Это у нас 14 и 15 до 10 часов. Да, кстати, и посевы семян уже в открытом грунте кто-то будет сеять семена цветов тоже до 10-15, а 14 все сутки. Поливы и подкормки эти 2 дня будут эффективными. Для комнатных растений перевалка комнатных растений 14-15 до 10 часов утра, ну и поливы и подкормочки. Поливы для всех растений эффективны будут 14 и 15, подкормки тоже 14 и 15. В саду поливы и подкормочки очень хорошо проводить 2 дня. Зеленые операции уже нельзя проводить ни на каких растениях. Не собираем урожай. Это знак стихии воды, и поэтому очень все быстро портится. Поэтому и не собираем, и не делаем заготовки любые, не квасим капусту, не готовим настойки, не собираем лекарственные травы. А вот рыбалку в Раке можно запланировать. Для комнатных овощей поливы и подкормки актуальны. Инкубации пока что у нас нет. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» с 12 по 15 апреля 2024 года.
Здесь мы всегда с вами рассматриваем энергии, которые нам будут позволять что-то начинать или что-то покупать, или же нет. Так вот, напомню, что со 2 апреля по 25 ретроградный Меркурий. Очень сложный период, хотя это растущая Луна, но при ретроградном Меркурии и некоторые аспекты других планет не позволяют нам начинать успешные дела. Не успешные, пожалуйста, а если хотите, чтобы успешное и начало было хорошее, и развитие, и продолжение этого дела, проекта, и покупка приносила пользу, тогда лучше пропустите этот период, не делайте этого. Итак, не начинаем дел и не покупаем ничего с 12 по 15. Идем в дом 12-13, с печкой должно быть все нормально. Знак стихии воздуха. Стрижку волос, пожалуйста, можно стрижку ногтей планировать на 12 и 13 до 17 часов вечера. Покраска волос в близнецах только органическими красками и проводим 12 и 13 до 17 вечера. Мыть волосы можно 12, 13 до 20 часов вечера можно. Сауну не планируем, очень сложный период для дыхательных путей и нервной системы, поэтому пропускаем. Уход за кожей – это маски, а маски не работают в знаке стихии воздуха 12-13 до 21 часа, а после 21 часа знак стихии воды прекрасно работают маски. Очистка кожи у нас на растущей луне не проводится. Очищение организма можно 12-13 до 20 часов вечера и все. Рукоделие не планируем. Для теста обычно норма, по рецепту все. Если не грязная стирка и текущая уборка, можно 12-13 делать. Ремонтные работы можно 12, а 13 только до 12 часов дня. То же самое с проветриванием вещей. Хорошая погода, проветриваем 12-13 до 12 часов. Ну а теперь рассмотрим наши дела 14 и 15. Это время у нас, когда работает стихия воды. Поэтому печка, камин, что у вас там есть, если вы будете в это время разжигать огонь в печке, то дым идет, будьте внимательны. На эти дни не планируем на 14-15 стрижку волос, стрижку ногтей, покраску волос и мытье волос. Это время, когда нельзя беспокоить волосы, они секутся, ногти тоже секутся, расслаиваются. Вот такой знак и очень плохо воздействуют вот эти все обрезки, стрижки в этом знаке. Сауну не планируем, очень сложный период для организма. Уход за кожей, маски как раз хорошо работают в знаке воды, да, и 14 и 15. Очистка кожи на растущей луне не проводится, очищение организма не планируем, не проводим, рукоделия тоже нет. Тесто плывет, ведет. Вот когда можно постирать и убрать хорошо, качественно, это 14 и 15. Ремонтные работы не планируем и не проветриваем вещи. Это время не подходит для этих работ. И о здоровье важная информация. 12 и 13 апреля Луна будет находиться в знаке Близнецы, а в это время уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечья, кисти рук, запястья, локтевые суставы, вегетативная, нервная и дыхательная системы. При Луне в знаке Близнецы 12-13 апреля нельзя проводить операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, на бронхах, на трахее и языке. Наблюдается обострение заболеваний ОРВИ, астмы, ларингита, пневмонии, плеврита, щитовидной и вилочковой желез. 14 и 15 апреля Луна будет находиться в знаке Рак, а в Раке уязвимы грудная клетка, печень, желчный пузырь, желудок, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, пищевод, нервная и пищеварительная системы. При Луне в знаке Рак 14-15 апреля нельзя проводить операции на органах дыхания, на грудной области, на желудке, на печени, на пищеводе, на поджелудочной железе и внутренних репродуктивных органах.
В это время 14 и 15 до 10 часов утра можно заниматься лечением, протезированием и удалением зубов. Будьте внимательны, обостряются в этот период астма, трахеит, пневмония, гастриты, язва желудка, диабет и изжога. Не допускайте переохлаждения, не проводите голодание. Успешное лечение артритов, артрозов, радикулитов, суставов, желчного пузыря, межпозвонковых грыж, зубов, костей и эффективное заживление переломов. На этом мы завершаем наш спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успехов во всех ваших трудах. То, что можно делать, делайте. Пусть вам везет в этих делах. И мы обязательно с вами встретимся в следующем видео, в новом видео на нашем канале. А пока будьте все здоровы. До новых встреч! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з 12 по 15 квітня 2024 року. Розклад робимо за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо розгляд спеціального випуску з аграрного гороскопу. Отож, давайте і сьогодні так зробимо. З 12 по 15 квітня. В першу чергу розглянемо 12 та 13 квітня, це п'ятниця та субота. 13-го увечері після 20:45 починається період знаходження місяця в знаці Рак. Ну, а тому ми, до речі, місяць без курсу з 17:47, тому ми 13-го всі справи плануємо тільки до 17-ї години. Справи з посівами. А що ж ми можемо посіяти? Можемо 12 та 13 до 17 години вечора посіяти насіння гороху, полуниці, суниці та квітів. Але все це сіємо в зволожений ґрунт, не поливаємо при посіві. Розсаду в час близнюків не турбуємо, коріння буде геть ніяке і рослини будуть слабі. Для квітів та кімнатних рослин 12-го, будьте уважні, ще можна проводити зелені операції, а 13-го вже ні. Тут можна провести захист від шкідників та хвороб. Поливи проводимо 12-го, 13-го, після 21-ї години тільки можна вже поливати. Підживлення не плануємо 12-13. В саду, будь ласка, будьте теж уважні, 12-го обрізку саду проводимо. Для теплих країн зелені операції 12-13-го вже все, захист тільки від шкідників та хвороб. Зелені операції для будь-яких рослин 12-го так, а 13-го вже ні. Можна збирати врожай, робити заготівлі 12-го, 13-го тільки до 12-ї години дні. Після 12-ї ні. Не плануємо квашення капусти і не квасимо капусту. Настоянки та збір лікарських рослин проводимо 12-го та 13-го тільки до 12-ї години дня. Риболовлю в близнюках не плануємо і не проводимо. Кімнатні овочі теж дуже будьте уважні, зелені операції завершаємо 12-го, 13-го вже ні. Можна проводити захист від шкідників та хвороб. Інкубацію на ці 2 дні не плануємо. 14 та 15 це вже буде місяць, зростаючий місяць, в знаці Рак. А значить, можна вже працювати з вершками. І причому 15-го у нас буде перехід з першої фази у другу фазу о 22 годині 13 хвилин, плюс-мінус 12 годин, тому ми з вами можемо 15-го тільки до 10-ї години ранку сіяти та працювати з розсадою. Ну, давайте розберемося, що ж ми можемо сіяти. 14 та 15 до 10-ї ранку можемо сіяти насіння петрушки, кропу, огірків, капусти, сидираців, всіх вершків, ті ж квіти і інші культури. Тут у нас є про знак Рак більш детально інформація, у нас дуже добрий тут період для поєднання, для синтезу енергії місяця та сонця. Сонце буде якраз знаходитися дуже в доброму знаці для того, щоб ми отримали гарний врожай. Отож, будь ласка, ми використовуємо 14 та 15 до 10. Розсаду теж працюємо з нею 14 та 15 до 10 години ранку. Для квітів
кімнатні квіти, кімнатні рослини, для них актуальні поливи та підживлення, але квіти можна в цей час працювати з розсадою квітів, перевалку, пікірування проводити, пересадку. Можна сіяти насіння в відкритому ґрунті, квіткові теж рослини. І це ми робимо 14 та 15 до 10 години посіви та робота з розсадою. Поливи та підживлення у нас йдуть і 14 і 15. До речі, по кімнатним рослинам можна і перевалку кімнатних рослин зробити 14 та 15 до 10 ранку. А так у нас поливи та підживлення актуальні. Далі, поливи та підживлення 14 та 15 для будь-яких рослин ефективні використовуємо. В саду тільки поливи та підживлення дадуть нам результат. І далі у нас червоні ні, це значить ми не проводимо зелені операції 14-15, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. От що можна там, де ще немає запрета, так російською мовою слово згадала, там, де ще є дозвіл на ловлю риби, то можна ловити. Якщо дозволу немає такого, то, будь ласка, то вже не ловіть рибу більше. Вона зараз на нерест іде і готується стати батьками, готує потомство після себе. Тому бережіть їх. Для кімнатних овочів актуально 14-15 поливи та підживлення. Для інкубації поки що немає добрих днів. Ні. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 12 по 15 квітня. Ми завжди з вами розглядаємо, які ж енергії нам будуть давати, чи добро, чи скажуть ні, не починайте справи, не починайте ніякі нові проєкти і не купуйте дорогі речі. Отож, з 12 по 15 продовжується ретроградність Меркурія, а це дуже погано для того, щоб розпочинати щось і купувати дорогі речі. Є ще аспекти інші, ми не будемо, але саме головне – ретроградний Меркурій, хоча зростаючий місяць. Дуже напружені енергії в квітні, тому, будь ласка, не плануємо і не розпочинаємо нові справи і проєкти, і не купуємо дорогі речі. А тепер йдемо в будинок 12-13 з грубою, з каміном, з вогнем у цих джерелах тепла не повинно бути тут норма, тому що знак стихії повітря. А тепер будьте уважні. Стрижка волосся, стрижка нігтей і фарбування волосся органікою ми можемо провести 12 та 13 тільки до 17 години вечора. Мити волосся можна 12, 13 тільки до 20 години. Сауну не плануємо, дуже складний період для наших легенів і для дихання, тому сауна може підвести, погано закінчитися, не плануємо. Догляд за шкірою, маски не використовуємо 12-го, а 13-го після 21-ї години вже будуть ефективними. Очищення шкіри на зростаючому місяці не використовуємо. Очищення організму можна провести 12-го та 13-го до 20-ї години вечора. І все. Рукоділля не плануємо і не творимо. Для тіста норма по рецепту. Прання, прибирання, якщо не дуже брудно, то можна прибрати і попрати якісь речі. Ремонтні роботи можна проводити 12, 13 до 12 години дня, провітрювання речей 12 та 13 до 12 години дня. А тепер ще 2 дні у нас залишається 14-15. Знак стихії води рак, тому тут завжди є дим, будьте уважні. Не можна планувати в цей час стрижку волосся, стрижку нігтей. Не можна фарбувати волосся ніякими фарбами, не можна мити волосся, сауну не плануємо, теж дуже складний період для нашої нервової системи і для організму. Догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати, очищення шкіри – ні, очищення організму – ні, рукоділля теж не займаємося. Для тіста буде складний період, воно рідне або ж пливе, є такі 2 варіанти, тому, будь ласка, ми в такі періоди просто пропускаємо, з тістом нічого не робимо. Прання і прибирання ось 2 дні, які так з плюсом пишу, тому що буде якісне прання і прибирання.
Ну, а ремонтні роботи не плануємо і провітрювання речей теж не плануємо. Цей день з його енергіями і стихією не підходить для цих справ. Тепер у нас рубрика «Здоров'я» дуже важлива, і ми зараз ще раз більш детально розглянемо, чому не можна в сауну ходити. 12-13. Працюють енергії стихії повітря близнюки. А в близнюках вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Розумієте, чому сауна ні в якому випадку? Не можна в дні, тобто 12-13 в дні близнюків, проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються такі хвороби, як хвороби дихальних шляхів, хвороби щитовидної та волочкової залоз. Будьте уважні, під контролем повинна бути вся нервова система. Ну і тепер зрозуміло, чому у нас сауна не планується на цей час. Наступний період – це у нас період знаходження місяця в знаці рак. А в знаці рак вразливі. Знову ж таки, грудна клітина, як бачите, сауну тут ніяк не можна. Також вразливі печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Нервова система теж під ударом. Це у нас для тих, хто хоче сауну, ні в якому випадку теж. Тому, будь ласка, в дні знаходження місяця в знаці рак, тобто 14-15, не плануємо, не проводимо операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. Будьте уважні. Що стосується зубів 14 та 15. Будь ласка, у вас є окремий гороскоп? Так от, ми знаємо, що для лікування і протезування підходять нам 14 та 15 тільки до 10 години ранку, оцей час квітня. Для видалення зубів також 14 та 15 з початку доби до 10 години ранку. Оце, що ми можемо з вами використати. Ну і в цей час, будьте уважні, можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїд, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І ще одна підказка. Не можна займатися голодуванням та не переохолоджуйтеся 14 та 15 квітня 2024 року. Ну що ж, наша сьогодні програма завершена, спецвипуск. Всі питання ми розкрили і на всі питання відповіли. І можемо вам побажати тільки успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів. Ми з вами обов'язково зустрінемося в наступному відео на нашому каналі. Бувайте всі здорові, на все вам добре!